Стоїть явір над водою. Українська народна пісня. Стоїть явір над водою, воду похилився. На козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, я вороньку, ще ж ти зелененький. Не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє. Не рад козак журитися, та серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький. Оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загину. Свою рідну Україну навіки покину. Звелів собі насипати високу могилу. Звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калинуньку їсти. Будуть мені приносити з України вісті.